25 генераторів отримали запорізькі рятувальники. Їх в подальшому використовуватимуть на деокупованих територіях області, розповів заступник начальника Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Микола Заїка. За його словами, генератори закупила Мальтійська служба допомоги. Буде використовуватися непосередньо на деокупованих територіях, де на даний час нема також і світла, а нема світла, нема води, не працюють насоси, не працюють пекарні. Це досить автономні генератори, які заводяться спусковим механізмом, мають свій акумулятор. Вони дуже потужні. На тих деокупованих територіях, де ці генератори вже найближчим часом знадобляться, можливо бути виведено з ладу ряд міських чи громадських комунальних підприємств чи установ. Да? І ці генератори будуть давати електроенергію для того, щоб забезпечувати життєзабезпечення для громадян, які чи мешкають на тій території, чи повернуться обратно.